Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Переходимо до нашої розмови із психологом. З нами на зв'язку Дмитро Попов. Пане Дмитре, я вас рада вітати в ефірі 24-го каналу. Слава Україні! Доброго дня! Героям слава! Ну, давайте розпочнемо тоді з Лужніков, як вже там Путін виступив. Зараз вам покажу цей виступ коротесенький Путіна. Я його бачу, не потрібно, я його бачу. О, супер! Тоді хочу у вас запитати, аби ви нам проаналізували більш детальніше. Ось цей Путін, який в Лужніках, і той, який вчора виступав перед федеральними зборами. Це той самий Путін, чи це різні? Це взагалі не Путін, не обидва. Тому що це двійники, я це заявляю тому, що я провів всі необхідні виміри, якими я завжди користуюсь, коли спілкуюсь з Путінами через екран. І це зовсім інші Путіни. Так, вони різні. Тобто Путін в Лужниках – це інша особа, Путін на федеральних зборах – інша особа. Але той самий бункерний, якого лякаються всі, особливо ми пам'ятаємо, як його лякався господин Нарышкін, він був останнього разу перед камерами влітку 2022-го, коли Шойгу докладував йому про взяття Маріуполя. Після цього я цього бункерного на ефірах не бачив. Той, хто виступав перед федеральними зборами, той самий був нещодавно у Сталінграду. Ну, у Волгограді, у Сталінграді, там, як вони його називають. А от у Лужниках ця особа, вона виступає крайне рідко. Але сьогодні він був. До речі, різниця між ними – той Путін, який виступав у теплому приміщенні перед тисячами своїми прихильниками, він півтори години кашляв, хекав. Цей Путін 7 хвилин виступав на морозі, жодного разу він не кашлянув. Тобто, ну, за добу вилікуватись, напевно, неможливо. От, до речі, пане Дмитре, я зараз для наших глядачів поясню про те, що ви говорили, що ви спілкуєтеся через екран з Путіним. Це щоб вони розуміли, що ви вивчаєте двійників Путіна і ви все про них знаєте. Хочу вас загалом запитати, скільки їх існує? От тут ми проаналізували, да, три Путіна. Так, зараз я бачу двох двійників і один, який керує з бункеру. Угу. А от, до речі, щодо аналізу промови Путіна, ну, вчорашнього перед федеральними зборами, там майже 2 години він там говорив з ними. Чим вона відрізняється від оцих попередніх його розмов? Що, можливо, було такого незвичного і нового в психологічному плані? Так, він спілкувався 1:51. Чого було незвичного? Це тотальна нудьга і сум, які захопили увесь зал. Тобто ви, напевно, бачили колажі, в яких викладають, що, ну, там біля 30 осіб, які сладко спали. Звичайно, це відбувається тільки з Медведєвим, а зараз от просто якийсь тотальний мор, тому що двійник, ну, будемо називати його Путін, виступав дуже беземоційно. Чому? Да тому що йому нема чого запропонувати своєму народові щодо перемог або щодось іншого. Тобто це було нитьє 1.5 години. Але щодо контенту. Ваш канал, до речі, дуже ретельно вивчив контент. Я скористаюсь результатами вашого каналу. Він в промові нагадав, київський режим 4 рази, неонацисти 3 рази, біолабораторія 1 раз. Тобто він жодного разу не згадав щодо бойових дій. Але він визнав державному рівні, тому що він приділив цьому, ну, 6-7 хвилин. Це дуже багато для такої промови.
Тобто росіяни розуміють, що втрати є, і вони великі. І ще одно. Тільки одну світлу пляму я побачив, якщо б я був росіянином, у цьому виступі, коли Путін задекларував, що Азовське море відтепер – це внутрішнє море Росії, і що Крим отримав небезпечний суходольний коридор ЖД та іншого транспортного сполучення. Все інше – це було виступ якогось заступника прем'єр-міністра щодо якихось там доріг, якихось там банківських щитів, якихось там багатодітних матерів. В общем, щось таке, що от президенту, який веде війну зі всім НАТО, він не повинен про це говорити зараз. Ну, по суті, якщо так аналізувати, то нічого нового в цій промові не було, і про якісь перемоги, здобутки він не говорив, бо їх немає. А от ви згадували, пане Дмитре, про те, що Путін часто кашляє. Давайте зараз ми з вами подивимося короткий фрагмент і покажемо нашим глядачам. На недавній конференції в Мюнхені звучали бесконечные обвинения в адрес России. Складывается впечатление, что это делалось лишь для того, чтобы все забыли, что натворил так называемый Запад за последние десятилетия. А это они выпустили джина из бутылки. Целые регионы погрузили в хаос. По оценкам самих американских экспертов, в результате войн, хочу обратить на это внимание, не мы придумали эти цифры, американцы сами дают. В результате войн, которые развязали США после 2001 года, погибло почти 900 тысяч человек. Более 38 миллионов стали беженцами. Ну, а що ж це в нього так у горлі першить? Чи він насправді кашляє, коли він сам не вірить в те, що він говорить? Ні, я вас розочарую. Я дуже багато працюю з поліграфом і можу відрізнити кашель, який є, у якого є джерелом брехня, або кашель, який є, у якого є джерелом хвороба. У даному випадку це, скоріш за все, хвороба. Тобто у нього якась респіраторна інфекція. Так, а це ж не вперше, коли Путін кашляє. Просто вже скільки було виступів, я пам'ятаю, і півроку тому щось подібне він десь виступав, і теж дуже багато разів він кашляв. Так, ну, один із представників славної в лапках родини Путіних клонів, так, він дуже забагато кашляє. Але, ще раз нагадую, сьогоднішній Лужніковський Путін на морозному повітрі не кашлянув жодного разу. От, до речі, до того, як Путін, якийсь із Путінів поїхав у Лужники, перед цим один із них зустрівся із дипломатом Китаю, із Ван Ї. Ось зараз покажу вам відео і проаналізуємо з вами, який це Путін. Сложні, вони не стали краще після розпаду двополярної системи. Но наоборот, даже приобрели более острый характер. В этой связи сотрудничество на международной арене между Китайской Народной Республикой и Российской Федерацией, как мы неоднократно подчеркивали, имеет очень важное значение для стабилизации международной обстановки. Ну, от загалом можна, по суті, проаналізувати, що тут Путін не один, біля нього сидять ще люди, бо той, мабуть, справжній, він до себе нікого ніколи не підпускає, так як там було на Різдво, чи де він в церкві стояв. Ну, і ще ось тут, що цікаво, стіл, за яким вони сидять, він вже не отой 50-метровий, де Путін зустрічався із Макроном, Шольцом, а ось з лідером Китаю він зустрічається наче ось так поруч. Ну, я зараз, безумовно, вимірів ніяких не робив, але щось мені підказує, що зараз був той самий Путін, який був вчора на федеральних зборах. Тобто, ну, дуже схоже патерни поведінки. Але це поверховий погляд без вимірів. А що скажете? Ну, ви праві. Да, про ось цей стіл, що він його замінив. Де 50-метровий стіл?
Так, цей стіл, безумовно, є бар'єром щодо інфекцій. Ми знаємо, що дійсно бункерний Путін дуже хвора людина, тому що за ним постійно їздить ціла клініка, там від 9 до 19 лікарів, не самих останніх по Росії. І, безумовно, Путін не буде допускати, щоб перед ним сиділи, особливо з Китаю, який постійно нові штами цього клятого ковіду тестує на себе, він не буде допускати до себе. Тобто це двійник. Пане Дмитре, давайте також з вами тепер відійдемо трішки від Путіна і проаналізуємо головних рупорів Кремля. Йдеться саме про Соловйова, Скабєєву, Сіманьян. Але я хочу зупинитися зараз на Соловйову, тому що він змінив дуже активно свою риторику, почав критикувати Путіна, але найголовніше, що він дуже активно зараз критикує Міністерство оборони і закликає усіх мобілізуватись. Давайте також послухаємо пару його синхронів. Мы даже армию не используем, мы срочников даже не используем. Тут же начинаются сопли, вопли и слюни, типа стократ поменявших хозяев Кашеваровой. Ой, ой, срочники будут воевать, ох, ох. Мы же понимаем, что мы втягиваемся в колоссально длительный, серьезнейший конфликт. При этом мы и близко не используем ни всю мощь нашей страны, если брать людской ресурс, не все возможности нашего военно-промышленного комплекса. Объясните мне, почему? Объясните мне, пожалуйста, и хватит вот это заламывание рук. Почему наши срочники не имеют возможности принимать участие в боевых действиях? Они не готовы хорошо, а через полгода они готовы. Единственная армия в мире, нахождение в которой срочника подразумевает, что он не будет участвовать в боевых действиях, это о чем? Это вообще как понять? То есть, если ты хочешь, чтобы тебя война не коснулась, иди служить в армию? Ну, это шизофрения, на мой взгляд. Ах, что скажут матери? Матери скажут, что их сын выполняет священный долг. Так, ну що ви нам скажете про цю скажену людину, не знаю, як назвати, тому що його ця манера поведінки, того, як він себе поводить і в ефірі, як він говорить, ну, це просто на голову не налазить. Але ось ця критика, вона таки лунає. Хамло. Безумовно, зараз у інформаційному просторі Росії відбувається якась революційна хвиля. Я побачив, ну, тільки один персонаж, який постійно ноїть про поразку Росії. Це Стрілков Гіркін. Він почав нити з весни 2022 і ноє по сьогодні. Соловйов, так, він змінив думку, але дуже уважно спостерігаючи естеблішмент цей самий російський, я побачив, що на минулому тижні виступив Навальний. Дивіться, із тюрми йому надали можливість записати відео і вибросити це відео в інтернет, в якому Навальний з 2014 року змінив свою риторику про те, що Крим, відтепер Крим український, Донбас український, Україна повинна зробити все, щоб змінити режим Путіна, і тоді є можливість відбудови нової демократичної Росії. Так говорив Навальний тиждень тому. І от зараз пішла от нова парадігма, в якою, я так розумію, і Соловйов бачить якусь свою участь. Тому що так, він дуже різко змінив свою точку зору. Він раніше з Гіркіним, якщо ви пам'ятаєте, у нього був дуже-дуже такий гострий конфлікт щодо імперських амбіцій Гіркіна і щодо його критики Збройних сил російських та військового керівництва. А зараз Соловйов вмикнувся. Тобто я розумію, що хтось важливий в Росії почав працювати на те, щоб змінити режим Путіну. І Соловйов в цьому теж приймає участь.
Дуже цікаво, тому що насправді раніше Соловйов дійсно дуже активно вихваляв диктатора. Ну, ми розуміли, що він на нього працює, але те, що зараз така критика полилася, можливо, він таким чином хоче і себе врятувати, але, як я вже декілька разів говорила і повторю ще раз, це не вийде. Він буде також сидіти там у Гаазі, там йому і місце. Пане Дмитре, ще змінилася не лише риторика ось цих пропагандистів, не лише Соловйова і Скабєєвої, змінився їхній і зовнішній вигляд, і я хочу також продемонструвати для глядачів, якими вони були 24 лютого минулого року і якими вони є зараз. Давайте подивимось. Сьогодні утром Росія почала спеціальну воєнну операцію по защиті Донецької Народної Республіки і Луганської Народної Республіки в избежание жертв серед мирного населення. От Байден, наприклад, приїхав на Україну і сразу почав такі воплі: «Алло, москалі, час лицом!» Притом для деда включили сирену, чтобы он для антуража, а дед не реагирует. Итак, сначала специальная операция по защите Донецких республик. Прошло 48 часов. Сегодня ночью российские военные нанесли удар с использованием крылатых ракет «Калибр» воздушного и морского базирования по военной инфраструктуре Украины. Об этом только что заявил официальный представитель Министерства обороны генерал Коношенко. Всего поражен уже 821 объект ВСУ. Байден приехал в Киев то ли поддержать антироссийскую коалицию, своим визитом убедить Макрона и Шольца идти до конца, то ли начать предвыборную кампанию на второй срок, как бы сообщив, что я еще ого-го. Ну, тут очевидно, що Соловйов дуже схуд, ну, всі це помітили, всі про це пишуть, а Скабєєва, навпаки, така стала, ну, більш кругліша, щоб так виразитися правильно. На вашу думку, з чим це пов'язано? Це стрес, чи що це на них так впливає? Ну, щодо Соловйова, є інформація, яку оприлюднив, є такий російський діяч Яковенко, він часто густо дає інтерв'ю на українському телебаченні, він казав, що Соловйов приніс інсульт. Тобто тоді все зрозуміло. Але інсульт теж може бути психосоматичної природи. Тобто це може бути на ґрунті саме стресів. Щодо Скабєєвої, можна сказати наступне. Напевно, вона дуже багато зараз вживає їжі різноманітної. Але це теж може бути на психосоматичній природі. Або це гормональний якийсь збій. Це теж може бути на стресовому підґрунті. Тобто ми не можемо визначати, це стрес чи ні, але те, що у них у обидвох не все гаразд, це дійсно так. До речі, люди пропускають у коментарях, що Скабєєва вживає не лише їжу, а начебто і алкоголь, тому ось на її обличчі таке є трішки запухлим. Ну, я знаю, що вживала алкоголь дуже багато Маргарита Сіманьян, а на щодо Скабєєвої я це не чув, тобто це новесь для мене щось. Ну, це люди, я кажу, це те, що люди пишуть у коментарях, як вони припускають під цими відео. Пане Дмитре, наостанок запитаю ще про Кадирова, Шойгу і Пригожина, ось цю групіровочку таку, де кожен хоче собі по ПВК. Але для чого? При тому, що проти Путіна об'єднуватись вони не планують. Дивіться, в Росії зараз зареєстровано вже 27 приватних військових компаній. Всі вони мають регіональну, окрім Пригожина, всі вони мають регіональну належність. Тобто це не війська проти Путіна. Це кримінальні війська для того, щоб здійснити перерозподіл майна після того, як Путін піде. І я розумію так, що, на жаль, росіяни залишили місію зняття Путіна з влади українським збройним силами в Україні. Чому, на жаль? Тому що вартість цього буде для України високою. А вже потім, коли Путіна ми вберемо, вони почнуться от самі цими ПВК між собою розподіляти, як вони називають, матушку Росію і всі її надра між собою.
А я про те, що Пригожин, він так хоче до Путіна, до Кадирова, начебто з ним подружитися. І Кадиров, в свою чергу, говорить, що ось це мій друг, але при тому він відмовив йому допомагати, не хоче він з ним разом бути проти Путіна. І ось ця демонстрація їхньої, начебто, дружби, це що? Ні, немає там ніякої дружби, тому що Кадиров є мусульманином, є представником Чечні, не Ічкері, а саме Чечні, як його називають. І тому там дружби бути не може. До того ж, Пригожин, він той, хто бути по фені, як кажуть, в оточенні Путіна. Тому особистість Пригожина взагалі не є ні для кого заточення Путіна приємною особою, тому що це зек в минулому. До нього всі дуже обережно, я би навіть сказав, не тільки обережно, а ще й з таким презрінням ставляться в оточенні Путіна. І, напевно, і Кадиров теж. Пане Дмитре, дякую вам дуже за такий ґрунтовний аналіз, за те, що долучаєтеся до наших ефірів. Я бажаю вам гарного і спокійного дня. Нагадаю, що Дмитро Попов, психолог, був із нами на зв'язку.